До інших тем. Підприємці курортного Коблева обурені діями Миколаївської прокуратури. Правоохоронці, на їхню думку, використовуючи недосконале законодавство, намагаються знищити легальний бізнес. Останнім часом, скаржаться підприємці, вони практично живуть у судах. Прокурори просто завалюють їх позовами про повернення земельних ділянок на курорті у власність держави. Йдуть судебні процеси, фактически, как мы говорим, рейдерство и наезды государством организованные под прикрытием прокуратуры, которая себе в конституционные нормы ввела пункт, что она может действовать в интересах государства. Люди кажуть, вони свого часу отримали право на землю законним шляхом, розвивали бізнес, складали чимали кошти. Але сьогодні можуть залишитися біля розбитого корита через недосконалий водний кодекс. В ньому значиться, що 2-кілометрова берегова зона не може бути у власності приватника. Последнее время мы видим, уже просто идет уничтожение. Начались рейдерские захваты, как Наталья Дмитриевна сказала, именно от имени государства. То есть 90-е годы уже начинают отдыхать. Прокуратура выбирает те законы, которые сегодня ей позволяют организовывать государственный реально рэкет. Освобождать территории для потом нужных для них людей. Если они не могут просто выбросить это предприятие, то тогда они ставят такие налоговые, проверочные меры применяют. Шукати допомоги у правоохоронних органах марно, кажуть підприємці. Тому вони сподіваються на підтримку засобів масової інформації. Вважаючи, після розголосу на їхню проблему звернуть увагу столичні високопосадовці. Лариса Євсєєва та Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву».